Ще у жовтні 2018 року у Мукачеві розпочали реконструкцію парку по вулиці Духновича. Договір було підписано з підрядною організацією ДЗОВ КМС на виконання робіт на загальну суму 5 мільйонів 193 тисячі гривень. Тоді представники влади міста обіцяли, ремонт буде завершений до середини 2019 року. Як бачимо на календарі, вже травень 2020-го, однак про кінець робіт тут ніщо не говорить. Підрядник повинен був облаштувати покриття тротуарною плиткою та пішохідних доріжках на тротуарах площею 3200 метрів квадратних, встановити асфальтобетонне покриття на проїздах, збудувати автостоянки, встановити 16 лавочок та стільки ж урн і 42 паркові світильники. Саме на це і планували витратити понад 5 мільйонів гривень із бюджету міста. Час пройшов, парку немає. А де ж тоді гроші? Влада, використавши кошти, виділені на реконструкцію цього парку, практично використана повністю, якщо брати в цифрах, то 5,2 мільйона було виділено, ну, практично всі кошти були використані. На жаль, роботи зроблено, ну, якщо оцінювати з точки зору фінансиста, то можу сказати, на процентів 50, не більше. Чому не вклалися в терміни та припинили роботу, журналістам М-студіо ще минулого року телефоном розповіла Марина Зігор, директор товариства з обмеженою відповідальністю КМС. Озвучила і суму, яку вже встигли освоїти. Станом на червень 2019-го це майже 4 мільйони гривень. На плитку, лавки, стовпи, урни яких, як бачимо, немає і досі. В ході робіт виявилося так, що трошечки в нас зміни, необхідністю додаткових робіт, і тому ми подали офіційне звернення на ім'я замовника з проханням переглянути, передивитися і технічну комісію вирішити додаткові роботи наші, які ми маємо виконати, щоб було все до ладу виконано, і перенести терміни виконання. А застарілі опори, вони там уже ніяким чином не вписувалися, і було так домовлено, що доречно їх демонтувати і встановити тому нові. Садово-паркові лавки, урни, в саду і на опорах електроосвітлення на парковці екомодулями, там нові будуть стовпи. Ну, це виявилося в процесі роботи, і ці деякі роботи не були включені в основний проєкт і в основний кошторис. Фінансовий аналітик Іван Білащенець, провівши незалежне оцінювання із вузькопрофільними спеціалістами, переконаний, що зроблена робота коштує значно дешевше і сума, представлена громадськості, завищена вдвічі. Тим більше із плином часу понад 2,5 мільйонів гривень, закладених для реконструкції парку, просто розвіялися у повітрі. Влада завідомо вже розуміла, що з об'єкта можна зняти якийсь куш, і тому затягувалися оці всі роботи. Попередньо, коли я давав оцінку щодо закінчення реконструкції цього об'єкту, то я наголошував, що буде такий час, що влада не закінчить до кінця року, тому що їй вигідно при прийнятті нового бюджету на 2020 рік. Вони знайдуть причину щодо невикористання цих коштів і невиконання цих робіт і заложить у бюджет певну суму для того, щоб далі розтерибанувати кошти, які практично належать нашим мешканцям. Куди поділася решта коштів, які планували спрямувати на реконструкцію парку, і досі ніхто не говорить. Так само невідомо, чи планує влада міста виділяти ще мільйонні суми для продовження робіт. Але цілком імовірно, що коштів, передбачених попередньо, не вистачить. Нагадаємо, мова про більш як 5 мільйонів гривень платників податків Мукачева, а це народні гроші.